Програма «Гроші» – це не тільки розслідування про корупцію, а й дивовижні, унікальні, часом шокуючі історії, які, ну, точно не залишать вас байдужими. У цьому сезоні таких історій буде не менше. І далі – одна з них. Життя на кордоні. Ми покажемо всю правду про українські села поблизу Європи. Контрабанда, робота на норму та трудова міграція до Польщі. Що змушує людей порушувати закон, жити в чергах на кордоні та емігрувати у іншу країну. Безробіття, бідність чи жага легкої наживи. Ми перевіримо все на собі і покажемо, скільки грошей кордон приносить навколишнім селам. Програма «Гроші» відправиться до Польщі, де порушить закон. Січня. Польський кордон. Пункт пропуску Рава Руська. Писати прохання до президента. Акція протесту саме у розпалі. Понад 200 людей частково перекрили в'їзд та виїзд до Польщі. Мітингарям прийшовся не до душі новорічний подарунок влади, нові правила ввезення товарів. Накупили закордонного краму на понад 50 євро, або ваш товар важить понад 50 кілограмів? Платіть мито, або ж залишайтеся за кордоном ще на 24 години. Якщо ви вже провели понад добу в країні, де зробили закупи, то рамки розширюються. Ваш ліміт зростає до 500 євро. Багаж товару все одно не має перевищувати 50 кілограмів. Проте й це ще не все. Таку кількість краму можна вивозити не частіше, ніж раз на 3 доби. За задумом законодавців, ці норми мали би вдарити по контрабанді та наповнити бюджет країни податками. За це ж ратує львівський губернатор Синютка. Він радо рапортує, задум народних обранців спрацював. Контрабандисти в паніці. Протестів не було. Була спроба контрабандистів і хабарників повернути все назад. Проте чи так все насправді? Кого влада Львівщини вважає контрабандистами? Та як змінять життя прикордонних міст та сіл нові ініціативи з-під столичного куполу? За відповідями на болючі питання ми відправляємося у прикордонне місто Жовква. Звідси до Польщі всього 40 кілометрів. Все у місті від архітектури до менталітету людей нагадує «Європа поруч». За одним лише виключенням. На відміну від такого близького та омріяного за кордону, тут майже немає роботи. Роботи немає. Їсти хочу кожен, жити хочу кожен. За словами місцевих, чи не єдиний спосіб вижити – заробляти на кордоні. І тут вже кожен робить вибір самостійно. Порушувати закон і тягти контрабанду або перевозити крам на норму. Працювати на норму – значить вести дозволену законодавством кількість закордонного товару, аби потім його перепродати, заробивши бодай щось. Ви розумієте, моя дитина зараз знаходиться на Майдані. Мені тяжко прожити, тому що вже півроку там. І вони наші дітей всіх беруть туди і пхають. Для чого? То є неможливо вже далі. Неможливо. Які контрабандисти? Людина їде для того, як, наприклад, вона ніде на роботі не робить, вона не має за що жити. Діти, дитина вчиться, за навчання заплати. Про те, як влаштований цей бізнес, ексклюзивно в програмі «Гроші без купюр» готовий розказати Михайло Левицький. Він не з чуток знає про всі секрети життя і заробітку на кордоні. Стараємося чим кращу ціну взяти там, щоб вигідніше потім нас тут його забрали, той товар, розумієте? Таких, як Михайло, тут прийнято вважати щасливчиками. Адже йому поталанило знайти легальну роботу за фахом у своєму регіоні. Закінчив Львівський державний інститут фізичної культури і спорту. Ну і 12 років вже працюю в школі. Звичайним вчителем фізкультури. Не поталанило лише зарплатнею. 2000 гривень викладача фізкультури на сім'ю критично не вистачає. Тож Михайло змушений заробляти на продажі товарів з Польщі. От людина дзвонить з Києва, треба, наприклад, вершки. От людина має кондитерський цех, треба вершки. Треба 100 літрів, розумієте? От ми веземо. Значить, позвонили, треба сиру, сир маскарпоне, таких кругленьких. Так само він йде для кондитерки. Ну, так, щоб на постійній основі ми не маємо, розумієте? Продукти продуктами, втім, його основне джерело доходу – перепродаж польських телевізорів через інтернет.
Втім, і це захмарних грошей не приносить. В середньому десь так і виходить біля 10 тисяч гривень. Не більше. Тобто у вас на сім'ю як максимум там виходить 12? Так. Жити можна. Втім, це копійки у порівнянні з прибутками справжніх контрабандистів. Наш інсайдер зізнається, йому пропонували заробляти більше. Набагато більше. Мені особисто пропонували, що якщо є потреба, береш бус, без питань можеш, можна домовляємося, є 2-3 митниці, є зміни, яких ви можете виїхати безперешкодно. Михайло відмовився возити контрабанду, тож, не криючись, продовжує розкривати секрети бізнесу, в якому зайнято безліч. Ті, що буси їхали на добро, скажімо так, їх то не буде стосуватися, розумієте? Вони запаковані. Буси на добро – це що означає? Це означає, що домовлено є на митниці, що є енна кількість автомобілів, які повинні виїхати будь-якою ціною. Тобто вони запаковані товаром, там йде це не в кілограмах, а в тонах, розумієте? І все. Вони виїжджають, не сплачуючи абсолютно нічого. Розрахунок потім відбувається десь поза митницею, розумієте? За інформацією програми «Гроші», проїхати на добро для справжнього контрабандиста коштує від 300 до 500 доларів за 2 тони товару. Ціна залежить як від краму, так і від домовленостей. За приклад, для підрахунку ми беремо польську каву. 2 тони контрабандного напою можуть принести тим, для кого закони не писані, понад 126 тисяч гривень чистого прибутку. Навіть з цих приблизних розрахунків стає зрозуміло, що заробіток справжніх контрабандистів складає мільйони гривень на місяць. Серед сотень мітингувальників, яких губернатор Львівщини назвав контрабандистами, ми побачили цю жіночку. Якщо вірити очільнику області та нашим розрахункам, вона мала би заробляти мільйони, жити в розкішному маєтку та ні в чому собі не відмовляти. На це брудних контрабандних грошей мало би вистачити. Як насправді живуть ті, кого охрестили контрабандистами? Вся правда про заробітки на кордоні. Ми особисто відправимося працювати по нормі. Що з цього вийшло, скільки я заробив та чому опинився в Польщі поза законом? Дивіться далі. Як насправді живуть ті, кого охрестили контрабандистами? Вся правда про заробітки на кордоні. Ми особисто відправимося працювати по нормі. Що з цього вийшло, скільки я заробив та чому опинився в Польщі поза законом? Дивіться далі. Місто Рава Руська. 7 кілометрів до польського кордону. Виявляється, чим ближче до Європи, тим далі від цивілізації. Складається враження, що забуте столицею місто застигло в далекому минулому. Тут досі гріють воду на вогні та опалюють будинки дровами. Про нормальну роботу тут годі й мріяти. Тому більшість населення заробляє лише на товарах з Європи. Саме тут нам і вдається знайти одну з учасниць мирного мітингу. І от так дива. Замість палацу, дорогих автівок, високого паркану та засилля приватної охорони, ми бачимо напіврозвалену хатину без газу та централізованого опалення. Добрий день. Добрий день. Це ви тут живете? Виходьте, так. Це наша скромна хата. Виявляється, юрист за фахом, мати 3 дітей, Зоряна, яка, на думку деяких чиновників, мала би заробляти мільйони, винаймає маленький будиночок, який дихає на ладан. Тут ми займаємо 2 кімнати, кухня. Кухня в нас без умов. Тому що в нас є така умова, що ми проживаємо і робимо щось. Наприклад, тільки от вікно поміняли, там підлога по можливості, стіни, двері, печки. От. Хто хоче спробувати жити так, як ми, мільйонери, нехай приїжджає в Раву Руську. Контрабандою не займаю. Хай займаються контрабандою, як дідо каже, як ми займаємося, і попробують, як добре нам. Аби показати всю правду про життя так званих човників, Зоряна готова на ризикований крок. Вона поїде разом із нами до Польщі, аби показати, як виглядає її робота зсередини. Пункт пропуску Рава Руська. 3 години очікування, і ми у нейтральній зоні. Йдемо у дьюті-фрі та купляємо цигарки на перепродаж.
Норма, з якою можна перетнути кордон – 2 пачки на людину. Тож максимум, який ми могли ввести повністю легально – 8 пачок. Проте я вирішую ризикнути і під свою відповідальність беру 10. Цікаво, скільки мені принесе це перевтілення з журналіста на контрабандиста? На щастя, нас не стали ретельно перевіряти, і після більш ніж 6 годин черепашої штовханини у черзі ми нарешті заїжджаємо в Польщу. Що ж, поїхали здавати товар. Момент істини. Якщо мене здасть перекуп або спіймає польська поліція, то в найкращому випадку відбудуть штрафом у понад 1500 гривень. Як ти маєш? ЛД червона. Пенч. Окей. Дякую. Все добре. На цілому блоці цигарок мені вдається заробити 55 злотих, а це приблизно 440 гривень. З вирахуванням вартості самих сигарет, мій заробіток склав всього-навсього 240 гривень. Можемо вважати, що вже відбили витрати на пальне. Непоганий початок. Давайте тепер спробуємо підзаробити. Якщо в Польщу везуть цигарки, то в Україну зазвичай тягнуть вживаний товар з умовного складу, який більше нагадує сміттєзвалище. В Польщі переважно везуть БУ-товар. БУ-товар – то є холодильники вживані, пральні машинки вживані, різна техніка побутова. Є такі товари, як памперси, хтось собі перевозить в роздріб. Є такий товар, як теж колеса в роздріб. По-різному буває. Цей склад польського непотребу – остання можливість заробити для тих, хто не має зв'язків і грошей на купівлю та перепродаж власного товару. Ось як це працює. Ти забираєш вживаний товар у Польщі, везеш його на подібний склад в Україні і отримаєш за це фіксовану суму грошей. У нас приблизно дохід отакий, я вам скажу, якщо ми беремо 2 норми, там, чи коліс бушних, чи чогось, там, 200-250 гривень на людину. Не так вже й багато, чи не так? До того ж, всі ризики від штрафів до втрати товару лягають на плечі човника. Тут справжня лотерея. Сьогодні заробив, а завтра втратив. Холодильники чи що вони там мають? Нема бушки. Ну, нема взагалі нічого. Все пусто. Журналісту-човнарю взагалі не пощастило. Товару, який ми планували вивезти на складі, не знайшлося. Тож повертаємося в Україну з порожніми руками. Таку лотерею з кордоном багатодітна мати грає по 2 рази на тиждень. І як ми встигли зрозуміти, на власному прикладі не завжди виграє. Недавно взяли чуть-чуть більше. Штраф такий великий, що краще би і не брали. Просто прийшлось стояти дуже довго на границі, обдзвонювати знайомих, перезичати кошти, щоб заплатити даний штраф. А скільки штраф? Ну, штраф за один блок вони дають приблизно до 150 злотих. 150 злотих – це є 800 і 400, 1200 гривень. Працюючи на норму та отримуючи соціальну допомогу, як багатодітна мати, максимальний бюджет сім'ї Зоряни складає 8,5 тисяч гривень. Віднімаємо затрати на оренду житла, комунальні послуги, дрова та садочок. Виходить, що трохи більше 3,5 тисяч на місяць лишається на всі інші потреби – одяг, медикаменти та їжу. А це приблизно по 24 гривні на кожного члена сім'ї на день. Вона могла б заробляти більше, якби вклала власні гроші у товар та мала б напрацьовану клієнтську базу, як наш перший герой Михайло. Проте вільних грошей у сім'ї Зоряни немає. Багатодітна мати зізнається, якщо б не малеча, то не стала би взагалі їздити до Польщі. Тож схоже, що чергова ініціатива законодавців замість нахабних контрабандистів, що працюють по-крупному, вдарила перш за все по звичайним людям. Адже проблема не в недостатній кількості обмежень, а в хабарниках. Допоки на кордоні беруть хабарі. Жодні обмеження по вазі, вартості товару та годинам перебування за кордоном не змусять проворних ділків збавити оберти. Вони і надалі продовжать за кілька сотень доларів, без будь-яких перевірок, тягти повні буси нерозмитненого краму.
В той час, як більшість населення прикордонних сіл, втративши можливість працювати на норму та не знайшовши легальну альтернативу в Україні, перетворяться на заробітчан і поповнюватимуть своїми податками казну вже іншої європейської країни. Найкращий варіант – це буде виїзд за кордон, тобто на ті самі десь заробітки, на якийсь завод і так далі. Тому що за 2000 гривень – ні, це просто, це навіть не обговорюється.